мандри. Середньовічний Львів. Неприступна фортеця, оточена ровами з водою, валами і мурами, що були зведені у різні часи та для різного призначення. З 15 століття споруджено третю лінію оборони. У 1556 році одночасно з міським арсеналом зі східного кордону міста зведено порохову вежу. Вежа використовувалась як сховище пороху, окрім цього, ще й слугувала для контролю над Босяцькою хвірткою, яка була слабким місцем в оборонній системі міста. Також порохова вежа ставала головним опорним пунктом у разі захоплення монастиря кармелітів босих. У мирний час вежа використовувалась як сховище зерна. Перша згадка про бойове використання вежі датується 1559 роком, коли буський староста Лукаш Горка обстрілював з вежі домініканський монастир. Домагаючись видачі найбагатшої нареченої краю того часу – Гальшки Острозької, яка намагалась уникнути шлюбу і переховувалась у монастирі. Під час турецької облоги Львова 1672 року в пороховій вежі жив сам комендант Львова Еліаш Лонський, щоб ні на момент не спускати з очей та уваги небезпечного місця, що й вберегло місто. Зате недбалість з Босяцькою хвірткою під час шведської облоги Львова 1704 року призвело до того, що через порохову вежу до міста увірвались війська Карла XII. У 1772 році, коли Львів переходить під владу австрійців, порохова вежа використовується як військовий склад. До кінця 18 століття міські оборонні мури були майже повністю розібрані, але порохова вежа залишилась. У 1821 році в часі проведеної реставрації було втрачено скульптури, якими вежа була оздоблена ззовні. У 1895 році порохова вежа була викуплена містом. У 1959 році була проведена нова реконструкція порохової вежі, в ході якої будівлю було перебудовано зсередини, а також реконструйовано дах. До входу було поставлено двох кам'яних левів 19 століття, привезених з Відня як військовий трофей. А в самій споруді влаштовано будинок архітектора. У 1973 році була проведена ще одна реконструкція. Тоді з фасадів будівлі було знято штукатурку та відкрито бійниці, наслідок чого вежа повернула свій первісний вигляд, який зберігає і до сьогодні.